Початку дня у поліцію поступили повідомлення про замінування вже майже 20 виборчих дільниць в Одеській області. Спочатку повідомлення про небезпеку надійшли щодо 4 дільниць в 139-му виборчому окрузі. Для перевірки інформації туди були направлені слідчо-оперативні групи, вибухотехніки, кінологи та рятувальники. Пізніше надійшла інформація про мінування дільниці в Кодимі. Невдовзі до неї приєдналися ще 9 в Роздільнянському і Великомихайлівському районах. І вже о 5-й вечора правоохоронці отримали інформацію про мінування ще 4 виборчих дільниць в Подільському районі. Телефоном дізналися поліцейські, повідомили про мінування, людей вивели, діждались, доки приїде МЧС. МЧС перевірила, нічого нема, мінування було ложне. Перерахували бюлетні і запустили людей, робота продовжується, все добре у нас.